Непочатый край тут роботи, та годі досить скарг. Зробимо з цієї спиноти. Ми сяючи, а яка холодна. Була б тепла, якби ти не спізнилась. Треба бруд зішкребти, поки гордо не засяєш ти. Якщо будеш мене слухати, ти прославиш весь наш рік. Мулан, що це? Шпаргалка, раптом щось забуду. На, тримай, подачі треба більше, ніж я думала. За таку дівчину кожен радо піде на війну. Причеш у тебе, а я вдягну. Ти прославиш ти сім'ю. У домі нареченого не підведи всіх нас. Прославити світ сьогодні маєш шанс. Кожному юнаку услуг, вічливість і до смаку. Плодовиту і завжди струнку. Заміж радісно візьму. Потрібні імператору мечі на цій війні. Навлятися з мечем, народжувати синів. Ти не мов сонця слід, на чолі річу добрий світ. Буде все з тобою так, як слід. Ти прославиш весь наш край, прославиш весь наш світ, прославиш весь наш світ. Ще ні. Яблуко для спокою, кулон для рівноваги. Ось візьми намисто, станеш гарна й гожа. Приносить щастя цей цвіркун, навіть тобі поможе. Праотці, вас молю, хай свою сім'ю я не зганьблю. Не заславлю тих, кого люблю, щоб пишався батько мій. Всі ми тут лечиві від страху, біжимо зустріти смаку.